16 листопада у Бужтині відкрили новий міст через ріку Теребльо. Переправа на автодорозі національного значення Мукачево-Івано-Франківськ-Львів має стратегічне значення, адже об'єднує Закарпатську та Івано-Франківську області. Стара переправа мала статус аварійної найвищої категорії і була небезпечною для пасажирів та пішоходів. Проект нового мосту розробили ще у 2004-му, а історія його будівництва тривала більше 10 років. Загальна кошторисна вартість об'єкту склала майже 62 мільйони гривень. Цей міст почав будувати ще далекому 2006 році. Будувався до 2009 року. У 2009 році будівельні роботи були призупинені. Повторно його запуск був у 2019 році. Але, на жаль, не було отримано дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції, тому у 2019 році не було змоги приступити до початку робіт. Потім, у 2020 році, коли цей об'єкт попав в перелік об'єктів великого будівництва програми президента України, в липні місяці почались будівельні роботи, були отримані всі дозвільні документації для початку робіт. Як ви бачите, до листопада місяця об'єкт повністю побудований, і сьогодні ми відкриваємо по ньому рух. Дорожники кажуть, міст пройшов усі випробування та готовий до експлуатації. Споруда довжиною 168 метрів та шириною у 10,5 витримує максимальну вагу у 80 тонн і розрахована на можливі паводки. Будівельні роботи виконувала підрядна організація «Синергія міст» з міста Бровари Київської області. На будівництві були задіяні понад 40 працівників та власна виробнича база, де виготовляли бар'єрне та перильне огородження для мосту. Зайшли всередині літа на цю споруду. Почали виконувати роботи по заливці армуванню монолітної плити. Роботи виконані в повному обсязі, як ви бачите. Встановлені деформаційні шви, укладене асфальтно-бетонне покриття, бар'єрне огородження, перильне, встановлення освітлення. Міст розрахований на велику воду, на паводок, тобто він вищий за старий міст, як ви бачите, тобто проблем з цим не буде. Символічну червону стрічку на готовому об'єкті перерізав голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. У цьому році, дякуючи службі автомобільних дорог, отримали відповідне фінансування і рішення, сили і засоби, домовились і до листопада місяця, відповідно до календарного плану, як і зобов'язались, так вони його і здали. Сьогодні дуже радий, хочу привітати, висловити від всіх закарпатців слова подяки за те, що такий стратегічний об'єкт у нас є. Це, до речі, перший, напевно, за останні 20 років об'єкт більше 150 метрів, який в тому числі з'єднує у нас дві області. Практично цей напрямок Н-09 з Івано-Франківської області якраз і був перевантажений через те, що старий міст, який необхідно зараз демонтувати. Да. Він не витримував тих навантажень по техніці, по транспортним засобам. Старий міст вирішили демонтувати. Дорожники кажуть, залишати споруду, що віджила своє, не можна. Конструкції мосту створюють небезпеку. Як варіант, голова облдержадміністрації запропонував залишити частину старої споруди як музейний експонат. У службі автомобільних доріг Закарпатської області запевнили, наразі проводиться тендер на розробку документації для ремонту мостів у Тересві та Вишкові. Наразі проводиться тендер на розробку проєктної документації. І в наступному році, я думаю, що буде проведений тендер на будівництво, буде розпочато будівництво цих об'єктів вже в наступному році. Відкриття мосту було довгоочікуваною подією для місцевих водіїв, бо старий весь у вибоїнах створював масу проблем. Тож дякують усім, хто працював над його спорудженням. Супер, давно треба було зробити. Там ями, тут нормально можна проїхати, обійтися, розмітка є, нормальна дорога. А зараз як? А зараз гарно. Дуже довольний. Дякуємо всім, хто трудився, молодці.